Ще раз вітаю наших глядачів на продовження інформаційного блоку. Далі будемо спілкуватися із гостем студії. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, сьогодні у нас у студії. Доброго вечора нашому гостю. Ви сьогодні у Дніпрі, дуже велика програма, я так проглянула. Що, перш за все, робили у Дніпрі сьогодні? Зустрічі з сім'єю переселенців, п'ятеро дітей з Донбасу. Два мільйони людей через російську агресію сьогодні вимушено втратили свій дім, своє майно, свої пожитки. І тому дуже важливо підтримувати їх. І щоб держава створювала всі умови для забезпечення житлом, роботою, соціальна сфера тощо. Ну і найголовніше, звісно, це відновлення миру і відновлення територіальної цілісності для того, щоб люди повернулись до себе додому. Ну ви спілкувалися із родиною, вони потребують, вони жаліються, чи все в порядку в них, що кажуть? Так, все нормально, дуже позитивно, нормальна родина. Видно, що діти доглянуті, охайні, і супер. І п'ятеро дітей, і вони позитивні, і дружні, спільні. І це хорошо, але має бути підтримка держави, тому що 2 мільйони людей, переселенців, називають, не дай Бог нікому на рідній землі бути переселенцями. Коли ти на рідній землі втратив своє житло, своє майно, свій дім, і десь тиняєшся по найманих кутках. І тому завдання – це наші брати і сестри, які через російську агресію залишились кинуті на призволяще, вимушені були виїхати. І тому завдання держави, безумовно, максимально допомагати. Вон у Німеччині 100 тисяч переселенців із Сирії було біженців, і Меркель не знала, що з ними робити. А в нас 2 мільйони людей переселенців. І вони живуть десь, ніхто не знає, де вони живуть, як вони живуть, за який рахунок вони оплачують житло, годують своїх дітей і так далі. Недостатня допомога, ви вважаєте? Абсолютно ні. І саме тому ми вимагаємо і пропонуємо, от як вирішити житлове питання. Да? По Україні тисячі закинутих, колишніх дитсадків, шкіл, лікарень. Вставити вікна двері за бюджетні гроші, батареї вставити, і щоб тільки за комуналку платили і жили. От вам уже вирішення проблеми житла. Те саме програми там влаштування в десятків, школи і так далі, і так далі. Але ключове, ще раз кажу, це повернення територій, це відновлення миру, зупинення війни. Вінстон Черчилль, британський прем'єр, казав, що будь-яка війна закінчується миром, тільки до миру є дві дороги. Дорога поразки і дорога перемоги. От дорога поразки – це здача національних інтересів України, це мінські протоколи, які фактично не виконують головної функції, не припиняють бойові дії. Кожний день, от я сьогодні в Дніпрі зустрічався в госпіталі із пораненими, із нашими бійцями. Кожний день у Дніпровський госпіталь привозять поранених. Кожний день гинуть наші військовослужбовці, кожний день гинуть мирні громадяни. І тому надзвичайно важливо це, у першу чергу, перекрити кордон. Звісно, ідеально було б, якби міждержавний кордон перекрили наші прикордонники. Але якщо такої можливості немає сьогодні з об'єктивних причин, то хоча б миротворці. Наголошую, на міждержавному кордоні, не на лінії зіткнення, як це пропонує Росія і її тут представники, явні і неявні. Кажуть, давайте на лінії зіткнення поставимо миротворців. Це означає відмовитися від частини України. Відмовитися від території. Тобто це фактично визнання нового кордону українського. Тому ні про яку лінію зіткнення і миротворців на лінії зіткнення не може бути мови. Це наша українська територія. І лінія зіткнення між Україною повинна бути між терористами проросійськими, повинна бути на міждержавному кордоні. І це єдина можливість зупинити війну. Тому що як тільки буде перекрито міждержавний кордон, припиниться постачання зброї, обладнання, амуніції терористам і все. Через місяць не буде постачання, все, вони піднімуть руки. Якщо це так просто, чому це не зробили одразу, вже кілька років тривало? Тому що для цього, в першу чергу, треба бажання агресора. Тобто Росія має на це погодитися. Чому Росія не погоджується на перекриття кордону? Тому що сьогодні 400 кілометрів кордону відкрито, ОБСЄ постійно повідомляє факти скупчення військової сили, техніки, днями новий гумконвой так званий зайшов, а насправді везуть, туди везуть зброю і все інше, а назад 200 везуть, вивозять. І Росія на це не погоджується, тому що Росія хоче через Донбас, через Крим, ну Крим це інша історія, через Донбас хоче нав'язати Україні федералізацію і впарити окупований Донбас на своїх умовах.
щоб терористи зі зброєю були місцевою владою, щоб там вибори проводили і так далі. Неможливі ніякі вибори, ніякі амністії, ніякі легалізація політичного процесу, поки стріляє зброя, поки вбивають людей. Тому головна умова – це припинення військових дій. Ми вважаємо, і я завжди на цьому наполягав, і час показав, що я правий, що мінські домовленості не відновлять миру і територіальну цілісності. Треба переводити в інший формат переговори, будапештський формат, за участю сторін гарантів ядерного роззброєння України, коли ми добровільно здали ядерну зброю, а сьогодні джавеліни просимо по 2 роки. Третій ядерний потенціал у світі здали. Як папуаси, колись Міклухо Маклаю, золото в обмін на дзеркальце. То отак ми під пусті обіцянки здали третій в світі ядерний потенціал, і сьогодні дехто нам розказує, що це не юридично зобов'язуючий документ, і, мовляв, ми нічого вам не должні. Так а який це приклад усім іншим країнам, які сьогодні думають чи розробляють ядерну зброю? Коли для них Україна, он приклад, що добровільно відмовилась під гарантії, і сьогодні ці гарантії не виконуються. Тому виконання Будапештського меморандуму перед Україною, відновлення територіальної цілісності України, це в тому числі і гарантія нерозповсюдження ядерної зброї в світі. Тому що коли вона розлазиться, невідомо в чиї руки вона попаде, якого шизофреніка, і коли він натисне кнопку. Так, це не тільки мир в Україні, це мир в усьому світі. Я повернуся до наших реалій. Ви говорили про переселенців, про побутові деякі проблеми. Ну, це не так просто там переселити їх там от відремонтоване навіть будівлю. Треба опалювати. Ви були сьогодні на Придніпровській ТЕС, так? А робота Придніпровської ТЕС напряму сьогодні залежить від видобутку вугілля. Шахти зачинилися, багато зачиняються, у нас імпортне вугілля. Що з цим робити? Люди без роботи, і проблема не вирішується. До речі, Придніпровська ТЕС – це приклад модернізації. Вони модернізували, перевели з антрацитової марки вугілля на газову марку вугілля вже 2 блоки. І це означає, оскільки в нас ми втратили антрацит через російську окупацію, а потім через блокаду Донбасу, у нас є газова марка вугілля, в тому числі на Дніпропетровщині. І це можливість для 80 тисяч шахтарів мати гарантовану роботу і збут. І ви абсолютно правильно сказали, коли президент Порошенко їде за кордон в Америку і привозить звідти контракт на 2 мільйони тонн американського вугілля, замість того, щоб в Україні нарешті прийняли програму державну розвитку вуглевидобувної галузі нашої вітчизняної, створювали робочі місця для наших людей, видобували наше вугілля, ми купуємо американське, російське, юарське, уже в'єтнамське купуємо, в'єтнамське. У нас сьогодні вже дефіцит газової марки вугілля 40%. І видобуток власного вугілля падає, тому що коли немає інвестицій, то і не буде. І плюс робочі руки. Шахтарі в Україні отримують там 10-15 тисяч гривень, в кращому випадку, а в Польщі 2-3 тисячі євро в місяць. От і їдуть туди на заробітки. Тобто величезна проблема – це іще і висококваліфіковані робочі кадри. І тому ми тут наполягаємо і на відновленні професійно-технічної освіти, державного фінансування, тому що треба навчати, бо ВВП з неба не падає, економічне зростання. Його забезпечують робочі люди. Для цього треба достойна зарплата, піднімати зарплати і достойний соціальний пакет, для того, щоб мільйони людей не їхали по закордонах і шукати роботу там. Якщо говорити про енергетичну безпеку держави, то вона неможлива до тих пір, поки ми купуємо газ, вугілля імпортне, електрику імпортну і так далі. Тому ключове – це збільшення видобутку власного газу, власного вугілля, і це дасть можливість мати енергетичну незалежність країни, реально. А не так, як сьогодні нам обманюють, кажуть, от ми в Росії не купуємо газ, ну так ми його купуємо в Словаччині. А що таке в Словаччині газ? Той же російський газ, який транзитом прогнали через Україну. І кого ми дуримо? Самі себе чи українців дуримо? Кого влада дурить? А така державна програма про розвиток галузі, вона існує? Ні, немає. Немає зовсім. Та в тому-то і проблема. Інвестицій немає, програми немає, а 2 мільярди доларів у минулому році заплатили за російське вугілля. Замість того, щоб вкласти мільярди гривень і добудувати нову шахту в Волинській області, Нововолинська, замість того, щоб 2 мільярди гривень вкласти і в Червонограді на Львівщині інвестиційну програму запустити, збільшення видобутку. Зараз шахтарі в селі голодують. Півроку їм не платили зарплату і немає подальшого розвитку і так далі. Тобто ключове – це рівні ринкові умови, да? Це перше.
Тому що коли купують у Росії вугілля там по $100, а нашим пропонують по $60. А чому ви наших обкрадаєте? То платіть нашим стільки, як за російське вугілля. А то росіянам створюють робочі місця за рахунок України, а наші по півроку дороги блокують, бо їм не платять зарплати, шахтарі. Тому якщо є гроші, мільярди ці доларів, то їх треба вкладати у видобуток власного вугілля, торфу, газу і альтернативні джерела енергії, сонячна, вітряна тощо, гідроенергетика. Ну, це ж питання до депутатів також пропонуєте. Це питання... пропонуєте законопроект. До Ляшка розглядати. Питань немає, тому що ми якраз це ми пропонуємо владі, що вона має робити. Не розглядають. І наша команда, тому що вони не здатні продукувати ідеї. От щодо збільшення видобутку власного газу. Ми добилися зниження до 6% рентної плати на видобуток нашого газу із скважин глибиною більше 5 кілометрів. Так, що це дає? Це дає можливість привести інвестиції. Тому що раніше було 28% рентна ставка, сьогодні 6%. Це заохочення інвестицій. І чим більша скважина, тим більше інвестицій треба вкласти. І не факт, що ти знайдеш той газ. Але якщо ми будемо більше видобувати власного газу, це означає, що менше потреба в імпортному газі і зниження тарифів. Тому що наш газ дешевший, ніж імпортний газ. І є потреба забезпечити ним житлово-комунальне господарство. Коли сьогодні уряд тратить мільярди у бюджеті цього року 70 мільярдів гривень на субсидії, то це консервація бідності і енергозалежності. Гроші треба тратити на енергомодернізацію, на масштабну заміну вікон, дверей, котелень, на кожну квартиру лічильник поставити за рахунок коштів державного бюджету. І це, а не так, як зараз на стояк в будинку поставили, середня арифметична людина платить. Один 10 кубів спожив, інший 100 кубів газу спожив, а платять однакову ціну. А коли поставити лічильники, кожен буде платити скільки спожив. І плюс масштабна енергомодернізація дасть можливість удвічі знизити вартість тарифів. Тому що утеплення будинків, нові сучасні котли і так далі. Хто людині в селі чи в місті пенсіонеру дасть 30 тисяч гривень кредиту, щоб поміняти котел? Ніхто не дасть. Це має робитися за рахунок коштів державного бюджету. За рахунок облгазів ставити лічильники, проводити модернізацію. Вони мають інвестиційні можливості, які закладено в тариф, за які платять люди. А з нас по кілька разів беруть. Тобто в тарифі на їхні послуги вже закладено їхню рентабельність, і потім ще зверху хочуть чи абонплату за лічильники ввести по 300 гривень у місяць додатково платити. Комусь 300 гривень може й не гроші, а пенсіонеру це великі гроші. А скажіть, будь ласка, сьогодні дуже багато розмов про те, що в Україні дійсно є можливість для того, щоб знизити тарифи, наприклад, на газ. На газ. Ми зараз говоримо про газ. Натомість ми чуємо, що зовсім скоро будуть вищі тарифи, тому що це умова МВФ нам пояснюють, тому що нам не дадуть черговий кредит. Це дійсно правда, чи це тільки привід для того, щоб вибрати гроші від населення і отримати кредит? І розтратити його як треба. Слухайте, наркоман заради того, щоб отримати дозу, маті рідну по голові довбане і все останнє з хати винесе. От сьогодні така Україна. На голці кредитів, як наркоман на голці кайфа, от Україна на голці кредитів. І нам щоразу розказують, ми живемо від кредиту до кредиту. Замість того, щоб залучати інвестиції, ми залучаємо в Україну кредити. Замість того, щоб створювати умови для внутрішнього інвестора, бо кличемо все закордонного інвестора, коли внутрішній біжить, ніякий закордонний сюди не прийде. Тому найважливіше це створення інвестиційних умов для створення робочих місць, для відновлення економіки, щоб торгувати не сировиною. Чого беремо кредити? Наприклад, уряд хвалиться, 60 мільйонів тонн зернових зібрали. Ми найбільша аграрна країна. Ця найбільша аграрна країна 40 мільйонів тонн зерна продала за кордон. Замість того, щоб продавати продукцію, булочки, макарони, лапшу і все інше, ми продаємо зерно, потім нам завозять готову продукцію і виводять валюту з України. А потім ми йдемо за кредитами до Міжнародного валютного фонду і розказуємо, що ми без кредитів прожити не можемо. Безумовно, якщо ми торгуватимемо дешевою сировиною, якщо Україна буде постачальником робочої дешевої сили і інтелекту, коли молодь звідси хоче слінять, бо не бачить можливості для реалізації, то не залишатиметься нічого іншого, як брати кредити. Ми пропонуємо, наша команда, радикальну зміну економічної політики і грошово-кредитної політики. Відмовитися чому... від кредитів. Уряд має відмовитися. По-перше, при будь-яких угодах, які підписуються міжнародні, захищати національні інтереси України і відстоювати. А не підписувати любу бумажку, а потім під приводом цих угод у селян відмовляється молоко купувати із приватного
господарство, бо розказують, що воно неякісне. Я не знаю ні одну людину в Україні, яка померла від українського молока. Усі виросли на молоці, рожевощокі, мордатенькі і пузатенькі були. А потім, коли дорвалися до влади, почали пити віскі, коньяк, уже і молоко українське не таке. Так вони хочуть польську бодягу завозити із пальмоолії, із порошка. Тоді воно таке. А українське молоко, яке годує українську сім'ю, бачите, не таке. І до чого це призведе? До того, що корів виріжуть, а потім селяни будуть жити в резерваціях, бо в них ще й землю заберуть. Тому єдина можливість відмовитися від кредитів – це проводити правильну економічну політику. Он приклад Польщі. Моя мама 20 років тому їздила в Польщу, торгувала трусами, носками, кип'ятильниками, чайниками. І все в неї з руками відривали. Сьогодні Польща відмовилась від кредиту МВФ 10 мільярдів євро, тому що, кажуть, у нас нормальна економічна ситуація. Захистити своє, так? Щоб приклад Турції. Ердоган, коли прийшов до влади, Турція мала більше 100 мільярдів доларів боргів перед міжнародними кредиторськими організаціями. Сьогодні ні копійки нікому не должні. Тобто, насправді, якщо проводити політику захисту національного виробника, захисту внутрішнього ринку, відновлення власної економіки, не треба будуть кредити. А бідні країни, сировинні країни, залежні колонії, як колись британські, от сьогодні Україну такою намагається нашу зробити, що ми торгували сировиною, і взамін за цю сировину нам будуть давати кредити. Тому що коли ми хочемо торгувати продукцію, нам встановлюють обмеження. Як, наприклад, в Євросоюзі другий рік уже тривають антидемпінгові розслідування проти виробників нашої металургійної продукції. І встановлюють загороджувальні мита підвищені. Внаслідок цього фактично у штучний спосіб витискають нашу продукцію з європейського ринку. А металолом кажуть, дайте нам український металолом. Тобто вони хочуть, щоб за наш металолом були робочі місця в Польщі і в інших країнах, а наші металурги в Дніпродзержинську, в Запоріжжі, в Маріуполі нехай сидять без роботи. І поїдуть до Польщі працювати. Я не хочу, щоб вони їхали до Польщі. Польща зробила, дивіться, ну швидко. Доволі швидко. Я не знаю, як це, ну, за оцінками фахівців, але це дуже швидкий шлях. І сьогодні вже більше мільйона українців дочекалися без візу і їдуть працювати до Польщі. Їдуть, і ще їхатимуть. Наша команда пропонує план, який дасть можливість, ключове, це робочі місця для українців в нашій рідній країні. Не по закордонах, а в Україні. Для цього ми зараз добиваємося прийняття в парламенті закону «Купуй українське, плати українцям». Це закон, який викликав величезні спори. Це вашої фракції. Я автор цього закону, мій колега Віктор Галасюк, до речі, з Дніпра, мій заступник з питань економічної політики, наші колеги-депутати. Ми ініціатори цього закону. Буквально вчора Єврокомісія знову виступила проти мого закону «Купуй українське». Каже, що наш закон порушує умови асоціації з Євросоюзом. Чому? Ну, мовляв, що ми створюємо преференції для національного виробника. Да. Ми хочемо прийняти закон, щоб кошти українських платників податків працювали на українську економіку і на робочі місця для українців. А нам кажуть, що ви давайте за 300 мільярдів гривень обсяг державних закупівель по року, переважна більшість із них купують імпорт, виводять, дотують іноземні економіки, створюють робочі місця для наших іноземних конкурентів, а ми йдемо за кредитами. Ми хочемо іншу політику, щоб ці кошти працювали тут, на робочі місця для українців, на зарплати для наших людей, щоб вони не по Польщах і по Італіях їздили, а щоб вони в рідній країні бачили своїх дітей, свою жінку, свого чоловіка, жили дома і заробляли достойну зарплату. Єврокомісія нам каже, не можна приймати цей закон, бо він протирічить угоді про асоціацію. Значить, таку угоду треба переглянути. Тому що не можуть бути угоди, які позбавляють українців роботи і зарплати. Якщо нам кажуть, що закон, який дає українцям можливість заробити, це поганий і не відповідає угоді, значить, це не закон поганий, це угода погана. І вона має бути переглянута. Виявляється, це замкнуте коло. Виявляється, ну, ви подаєте, їх не розглядають ці закони, законопроекти. Замкнуте коло. І всі ходять. Давайте розглянемо, переглянемо угоду, потім переглянемо законопроект. У першому читанні закон був прийнятий перед Новим роком. Зараз до нього подали більше 4000 поправок для того, щоб заблокувати його прийняття. І Міжнародний валютний фонд, і Єврокомісія, і всі на світі наші кредитори виступають проти мого закону «Купуй українське, плати українцям». Кажуть,
що він не відповідає угодам. В нашому парламенті буде підтримка? В нашому парламенті, якщо цей парламент не проголосує за цей закон, то він не має права на життя. Тому що цей закон дає робочі місця українцям. А які закони має приймати парламент? Кому ми маємо створювати робочі місця? Українцям чи закордонним нашим конкурентам? Ми переконані, що тільки українцям, так само, як будь-які інші парламенти працюють на свою економіку, отак ми повинні захищати свою економіку і кожне робоче місце для нашої людини. В Америці, до речі, аналогічний закон працює з 1932 року. Так і називається. Купуй американське, плати американцям. І там не менше 50% у продукції, яка претендує на державні закупівлі, повинно бути американської складової. А нам кажуть, ви купуйте імпорт, а потім беріть у нас кредити, потім хай техніка сюди імпортна їзде, потім ви будете должні нам усе життя, але ви головне не відроджуйте свою економіку, тому що нам не треба ваша готова продукція, а нам треба ваша сировина. Сировиною любий дурак торгувати може, тому що сировина дешева. Її задарма забирають, а потім до нас завозять так, готову продукцію. Вона скінчена також. Абсолютно правильно, це вимивання ресурсів, так, природних ресурсів, виснажування земель, коли технічні культури сіють і вивозять сою, рапці, соняшники і так далі. Тому що нікому не треба сильна Україна. Ось, тому що всі ті, хто розказує, як вони люблять Україну, вони обманюють українців. Тому що ніхто для України не зробить добра, якщо українці самі собі не зроблять. А ми все шукаємо по закордонах. Приїде закордонний дядя-тьотя, розкаже красиво, як він любить Україну. І ми вже за ним біжимо, бо він любить Україну. Та йому до лампочки та Україна. Він сьогодні в Україні, завтра поїхав, як Яресько, вернулась назад в Америку. Ви чули хоч одного фахівця, оцього так званого іноземного, який прозвітував про свою роботу? Ну, у нас вони відмовились... є, у нас Гонтарєва є, наче вони... не американська. Гонтарєва, Гонтарєва... Ніяк не закінчиться ця історія. Гонтарєва – це наша. Наша, я ж казав, кажу. Один американський президент про президента Сомосу. Що Сомоса сукін син, но він наш сукін син. Ну, то так само Гонтарєва. А коли розумієте? Ця історія вже? Коли ми отримаємо голову Нацбанку і кого ви там будете підтримувати? Ви не підтримуєте, наскільки я розумію, Смолія кандидатуру. Да, президент, чому? У вас є інша? Президент Порошенко запропонував Смолія, це заступник Гонтарєвої, це прерогатива президента пропонувати кандидатуру по Конституції. Але так. Смолій – це та ж Гонтарєва, тільки в штанях. Тобто він продовжуватиме ту ж політику знищення банківської сфери, дорогих кредитів, скорочення робочих місць для українців, яку проводила Гонтарєва і Порошенко. Тому що Гонтарєва – це продовження Порошенка. Вони солідарно відповідальні за ситуацію в країні. Ми пропонуємо іншу політику. І ми зареєстрували зміни до Конституції. 180 народних депутатів підписались під нашою ініціативою, щоб 99 статті Конституції розширити повноваження Національного банку і обов'язки Національного банку. Сьогодні у них один обов'язок, і той вони не виконують, це дотримання стабільності гривні. Ми пропонуємо, щоб Національний банк інструментами грошово-кредитної політики сприяв через помірні ставки економічному зростанню України і працевлаштуванню українців. Тому що коли наші польські чи інші закордонні конкуренти беруть кредити під 3% річних, а наш бізнес бере під 25-3%, от вам зразу програш на старті. А що сюди додати? Вартість вантажних перевезень, вартість енергоносіїв. Наслідок цього наша продукція стає неконкурентоздатною не лише на зовнішніх ринках, а й на внутрішньому ринку. Тому коли на внутрішньому ринку ми захищаємо нашого національного виробника через закон «Купуй українське, плати українцям», на зовнішньому ринку ми від влади вимагаємо пробивати своє місце під сонцем, вигризати. Кожна держава бореться за своє місце у світовій економіці. Тому що свято місто пусто не буває. Зняли з Ірана санкції. Хто там появились перші компанії? Французькі літаки свої Airbus'и їм уже впарили, замість того, щоб наші Антонови там літали. Ні, американці там появилися вже. А чому наших там немає? Чому наших труб там немає? Чому наших Антонових там немає? Чому турбін там наших немає? Харківських? Чому іншої продукції немає? Ви вже відповідали, ви про сировину вже казали. Правильно, тому що влада не працює. А ми вимагаємо від влади, щоб вони шукали нові ринки, ну, тому добре, що ми втратили російський ринок. 40% товарообігу між Україною і Росією було на російському ринку. Ми через втрату російського ринку сьогодні втратили середньоазіатські ринки, тому що Росія штучно блокує транзит нашої продукції через їхню територію. Я ось був у Запоріжжі на заводі вогнетривів. Вони постачають продукцію до Казахстану через те, що частину своєї продукції. Через те, що Росія блокує транспортні перевезення, вони з лагом плюс 2
місяць і доставляють цю продукцію, і на кожній тоні додаткові витрати через блокування по території Росії – $200. Внаслідок цього продукція стає дорожчою, внаслідок цього менше валютної виручки для України і менше робочих місць. Що мав би робити Національний банк? Національний банк, його головне ключове завдання – дешеві кредити для української економіки. Немає іншого способу відродити країну і зробити її потужною і сильною, щоб була сильна армія, сильна дипломатія. У першу чергу повинна бути сильна економіка, гроші, щоб були, щоб була купівельна спроможність громадян, щоб бізнес міг брати дешеві кредити, інвестувати в оновлення основних фондів, які в нас зношені, піднімати зарплати через підвищення продуктивності праці, а не фантики пусті друкувати, підняли зарплату на 10%, ціни на 30% піднялись. Тому що фантики пусті. А коли знижувати енергозатратність, провести модернізацію, знизити споживання енергоносіїв, це дає можливість піднімати заробітні плати. І внаслідок цього люди, в першу чергу молодь, не тікатиме за кордон. А на вашу думку, сьогодні є така кандидатура на, я про Нацбанк знову, є кандидатура, яка влаштовує вас, яка б могла впровадити таку політику? У нашій команді є... Якщо ти не Смолій, то у нашій команді є кандидатури на майбутній уряд президента Ляшка. Але ми не можемо сьогодні пропонувати цю кандидатуру, тому що це прерогатива президента. Ні, ми не чекатимемо. Якби я чекав, я б не був сьогодні в вашій студії. Для того, щоб донести бачення завдяки вашому потужному популярному каналу, донести бачення наше, моє, як майбутнього президента і нашої команди до людей, до жителів Дніпропетровщини. Підтримують люди, наприклад. Я з понеділка виїхав з дому. Сьогодні вже в п'ятницю я ще вдома не був. Тому що за цей тиждень Харків, Запоріжжя, Маріуполь, Дніпро, і Бог його знає ще, коли доїду додому. Чому? Тому що я хочу, щоб ідея, як казав класик, оволодіває масами, коли її донести. Так. Я хочу донести до людей наші ідеї, що хватить побиратися, хватить принижувати свою так країну. Люди підтримують хватить, такі підтримують, ідеї. Подивіться, кого підтримують. Малюють рейтинги то Порошенку, то Тимошенку. Ті ж яйця, яйця тільки в профіль, то розумієте? То на коси наступають, то на граблі наступають. Кажуть проти олігархів, голосують за олігархів. Кажуть, що проти корупції за 300 гривень ідуть, голос на виборах продають, обирають тих, хто купує цей голос, а потім розказують, як погано ми живемо, що корупція. Тому ми вимагаємо зміни виборчого законодавства, зміни судової системи реальної, а не ту профанацію, яку сьогодні президент Порошенко робить, що вони перейменували судді, об'єднали два суда в один суд, а ті самі, що були хабарники, ті сидять. Реальна судова реформа – це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів і набрання нових. Реальна антикорупційна реформа – це зміна виборчої системи, щоб не на мажоритарці купували, по 300 гривень роздавали, а відкриті партійні списки, щоб людина обирала свого депутата і щоб була можливість відкликати цього депутата. Так. І скоротити чисельність депутатів парламенту до 200 чоловік. Не ходять на роботу, в середу немає, в четвер немає, у п'ятницю немає. Гонтарєва 9 місяців вже не ходить, чи 10 Гонтарєва не ходить, тому що її прикриває президент Порошенко. А хто прикриває депутатів? Депутатські мандати, депутатська недоторканність. Тому, коли я буду президентом, перше, що я внесу до парламенту, закон про імпічмент президента України, щоб найвища посадова особа відповідала за свої дії. Зміни до Конституції в частині скорочення чисельності депутатів Верховної Ради, відкликання запровадження, відкликання механізму, щоб, якщо не ходять на роботу, не виконують свої повноваження, щоб виборці мали можливість відкликати цих депутатів. Тому що насправді корупція починається з політичної системи, коли приходять до влади для того, щоб грабувати. А потім нам імітують боротьбу з корупцією, когось там ловлять, через два дні відпускають. Нас... Реальна боротьба з корупцією – це подолання бідності, підвищення зарплат, підвищення доходів людей, робочі місця для людей. І друга складова, найважливіша – це відновлення справедливості в судах через звільнення всіх суддів і прокурорів і набрання нових. У нас одна хвилина, але я не можу не спитати. Ви сказали, якщо цей парламент, ви казали про ваш законопроект, якщо цей парламент не проголосує, вони не мають права на життя. Ви за дострокові вибори, якщо так станеться? Ну, дуже багато людей сьогодні вважають, що не дієспособний парламент. У нас не тільки парламент не дієздатний, у нас і президент не дієздатний. У нас такий геніальний президент. Тобто ви за дострокові вибори? У нас такий геніальний президент, парламент, що ми вже воюємо з усіма сусідами. Замість того, щоб мати з сусідами хороші стосунки, їхня дипломатія привела до того, що кожен сусід хоче щось у нас відтяпати. Коли я буду президентом, ми з усіма будемо дружити. Але не за рахунок національних інтересів України. Ми, я сказав, ми будемо дружити з усіма, а з Росією за однієї умови. Коли вони залишать нашу територію, виведуть війська, повернуть нам Крим
і вибачиться перед нами за десятки тисяч убитих українців. Тому що це надзвичайно глибока рана, яка є триця. Це не дружба, це умови. Ні, це не умови. Це будь-які стосунки повинні будуватися на захисті національних інтересів. Кожна країна їх відстоює. А наша влада торгує національними інтересами і демонструє перед усіма гнучки спини. Так. Моє головне завдання сьогодні, я вважаю, ключове для того, щоб зберегти країну, це об'єднання країни. На перший план сьогодні треба виводити питання, які об'єднують суспільство, об'єднують країну, а не роз'єднують. Тому що внутрішні протистояння знищать країну, як знищили 100 років тому, коли ми втратили державність. Результат – голодомори, репресії, мільйони вбитих людей. Я той кандидат президента, який об'єднає країну від сходу до заходу. Тому що ключове для кожного і на сході, і на заході – робочі місця, сильна економіка, майбутнє світле для власної родини, для дітей, не тільки для депутатських і президентських, а для дітей кожної української родини. Чи це родина переселенців, чи це родина із села, чи це родина із міста. Оце те, що об'єднує. Сильна країна, потужна країна, розвиток класу економіки і захист національних інтересів. І на цій базі відновлення миру, відновлення територіальної цілісності через філософію об'єднання і єднання нашої країни. А парламент це... Якщо парламент цього не виконає, ми його розпустимо. І в парламенті буде більшість Ляшка, яка буде проводити політику президента Ляшка, тобто, на об'єднання країни, на відновлення миру, на відновлення територіальної цілісності. А не ота стадо вовків, яке сьогодні між собою там гризеться, як свині біля корита. Чому у селі мало корів? Тому що багато свиней при владі. А треба навпаки. Менше свиней при владі і більше корів у селі. Зрозуміло. Ну, я думаю, що якщо ви станете президентом, ви приїдете до нашої студії, будемо розмовляти. Перший мій візит буде до Дніпра. До Дніпра. Чому, я вам скажу. На Дніпропетровщині сьогодні найбільша кількість виборців. І для мене найважливіша підтримка Дніпра. Як голосує Дніпро, так голосує вся Україна. Тому мій останній візит перед президентськими виборами і мій перший візит після президентських виборів до Дніпра. Ловлю на слові вас. Дякую за участь. Мене не треба ловити. Знаєте, як... А в нас запис буде. Пам'ятаєте, як у Сковороди, да? Про Сковороду кажуть. До речі, ми з ним, Григорій Савець Сковорода, ми з ним в один день родились, 3 грудня. Угу. Світ ловив його та не спіймав. Так от мене ловити не треба, я сам прийду. Добре, добре. Дякую за участь. Дякую. А нашим глядачам нагадаю, лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні був гостем нашої студії. Залишайтеся на 9 каналі. На все добре. До побачення.